щастя, здоров'я, всього-всього найкращого і багато племінників. Усім привіт! З вами Трускавець онлайн. Ось уже зовсім скоро ми святкуватимемо 30-ту річницю Незалежності України. Привітань у цей день буде багато. І, звісно, всіх вітатиме Володимир Зеленський. А що він нам побажає? Скоро дізнаємося. А ось що побажають трускавчани Володимиру Зеленському? Зараз ми про це дізнаємось. Добрий день! Що ви побажали Володимиру Зеленському на свято Незалежності? Щоб ви... Та дайте спочатку. Пару слів. Не хочу, я вийду. А ви, пане, привітайте президента з Днем Незалежності. Добре, ну привітаю я його. Так, бажаю йому щастя, здоров'я і успіхів у майбутньому. Що ви побажали Володимиру Зеленському на свято Незалежності? Здоров'я і терпіння. Посадок, ні, так як він казав, ой, перепрошую, як казав, щоб вже почалися ті весна, вже літо кінчається, а посадок ще нема. Ну. Щоб побажала і щоб люди більше краще жили. Я не знаю, знаєте, він хоче щось зробити, але... Самі знаєте, що хто мішає. Добрий день. Що ви побажали Володимиру Зеленському свято Незалежності? Розум. Розум? Так, і трохи менше співати, то й глупо. Важко сказати. Щоб Україну вів в правильному напрямку. І щоб життя громадян України покращилося і рівень піднявся. Не знаю. Задовжі. Успіхів, звичайно. Успіхів, так. В роботі, так, зробити нашу Україну процвітаючою. Зеленському? Так. Хай піднімає Україну, садить жуліків, але з низів хай садить, не з верхів, а з низів, тих на місцевому рівні князьків, і потім вже добереться до верху. Будемо чекати, що може якраз щось зробить. Добрий день. Добрий день. Що ви побажали Володимиру Зеленському на День Незалежності, гаранту нашому? Щоб зробив, щоб людям було краще. Добрий день. Що ви побажали Володимиру Зеленському у свято Незалежності? Нічого? Дякую. Не хочу. Там не стає слів. Що найкраще? Вона і живе здорове. Я що йому можу побажати? Щастя, здоров'я, я що можу йому більше бажати? Я що з ним спілкуюся, чи знаю, чи що? Я не знаю, вибачте, я просто не можу вам дати зараз нічого. Щоб пішов в своє місце. Розуму, терпіння. Ну, сам не знаю, ну, але щоб щось робив. А то він... Щось не видно тої роботи. Витримки, сили волі йому побільше. І здоров'я, аби в нього вистачило все довести до того задуманого, що він задумав зробити для нашої країни. Замисли в нього. Дуже гарні. Я йому нічого не побажаю. Нічого зовсім? Абсолютно. Чому? Бо він не вартує нічого доброго. Добре, перепрошую. Я би сказав щось, але я не хочу його ображати. Стати українцем. Зовсім українцем уже на кінець. Що ви побажали Володимиру Зеленському в День Незалежності? Незалежності. Я бажаю йому здоров'я, сил, наснаги. І плодотворною творчістю на благо України. Знаєте, тяжко сказати. Нічого не бажаю. Що йому можу побажати? Як він тільки язиком болтає, а нічого не виконує. І чого бажати? Не знаю. Я би не був так, як Путін, а набагато ліпшим. Більше розуму. Все-таки, бачите, ну він некомпетентний тих справ. Я кажу відкрито і все. Він як артист нормальний, ну як президент. Я за нього, в принципі, голосував. Не так за нього, як против Порошенка, але бачу, теж розчарований я в ньому. А чому? Та як чому? Ті всі годі. Ну ж бачите, що там він не має, може він як людина нормальний, може і хоче. Але бачу, його всі окружають такі люди, некомпетентні, коротше. А що бажати? Він все має, йому нічого. Він ні в чому не нуждається, хіба щоб здоров'я було, а так. Тяжко побажати, але я би йому побажав просто оцінити свої можливості і, напевно, здати владу комусь міцнішому.
А що це є? Мікрофон. Та мікрофон говоріть. Та мікрофон такий. А що я можу пожелати? Він все має, все йому добре. Знаєш, є. І більше нічого. Всього хорошого йому. Аби в нього все збувалося, і аби він думав про нашу Україну, аби вона процвітала, я кажу, аби вона не була в нас паперова, на папери. Це веселих свят. Доброго дня, компанія «Брукар» вітає Зеленського Володимира з днем народження. І хочемо попросити, щоб вони зменшили тарифи на таможні платежі автомобілів. Я нічого нікому не бажаю. Хіба здоров'я. Всім. Побажати, щоб він швидше пішов у відставку. Або, можна сказати, щоб він швидше... Ні, такого не можна. Нічого я йому не побажаю. Хай він ще 5 років, ще його виберуть, щоб все було добре. У мене все в порядку. Пенсія в мене прилічна, живу добре. Щоб він, я не знаю, щоб він думав більше за людей. По-перше, хочу побажати нашому президентові здійснення всіх його планів і задумів, і щоб з кожним днем незалежності Україна лише процвітала, і щоб ми пишалися за свою країну.